Стало відомо, скільки вдалося заробити на платних камерах в СІЗО. Отож, львівському слідчому ізолятору вони принесли 48 тисяч гривень. Найбільше вдалося заробити київському СІЗО – понад 744 тисячі гривень. Загалом же платні камери у слідчих ізоляторах країні принесли 1 мільйон 220 тисяч гривень прибутку. Нагадаю, що з'явились в Україні платні камери з телевізором, душем, кухнею, мікрохвильовою та покращеними умовами у травні цього року. Добове перебування в них коштує 1000 гривень, 3,5 тисячі гривень вартує тиждень, а місяць обходиться у 4 тисячі гривень.